Бритвенний станок фірми Gillette, оригінальні. Отакий от гарненький King C модель. Отакий от сам, отак виглядає сам станочок у нас. Бачите, елітна ручка. Лезо бритви з вбудованим точним тримером на задній частині. Ось можете побачити. На задній частині у нас зараз фокусуємо. Цей тример дозволяє легко перейти від гоління до надання форми. М'які плавнички, бачите, на самому лезо. М'яко натягує шкіру туго і гладко. А от такі дві лопаті призначені для стрижки волосся дуже близько до шкіри. Також призначений він для чутливої шкіри, щоб допомогти досягнути ідеального вигляду. Отак виглядає сама коробочка в нас іде, сама бритва та лезвиний станок один у комплекті. Щоб уникнути подразнень, ця конструкція мінімізує контакт з чутливою шкірою, тому ви не отримуєте гоління, як завжди, як від леза з п'ятьма лезами. Тут у нас всього два. Ці такі, от бачите? Бачите? Ага. Ціна такого леза лото буде всього 2808 гривень. У нас 12 брит Gillette King C у лоті. Ціна однієї штучки буде 234 гривні в лоті з 12 штук. Замовити можете в наших менеджерів, підписуйтесь на наш TikTok, ставте лайки, зберігайте це відео, а також пишіть коментарі. Всім дякую!